Один із експонатів виставки – магнітофон «Репортер 7». Із ним на подіях кореспонденти українського радіо почали працювати у 1997 році. Як це відбувалося, показує заслужений журналіст України Михайло Зубик. Він на українському радіо пропрацював 20 років. Ось так брав на плече, відкидав кришечку, Так, відкривав, раз, касета є, закривав і отак. На витягнуту руку. Переставляти не можна було, бо шарудіння йшло, а звук мав бути чистий. Серед телевізійних експонатів – касети, режисерські пульти та відеокамери. Оператор Суспільного Василь Панчук, який працює на телеканалі більше 20 років, показує одну із них. Каже, з такими камерами працювали у 90-х роках. Це дуже гарні камери були, дуже чутливі, дуже зручні, як називали їх репортерами, тому репортерськими, тому що ми бігали на всякі зйомки на події, ми були виносні камери для зйомок на вулиці. Вона робоча, але тому що касет, просто вже касет до них немає, оптика в них в тих камерах ще працює, можна використовувати як відеоспостереження. Виставку техніки відвідали семикласники Тернопільської школи номер 28. Найбільше мені сподобалась камера з Євробачення, тому що я фанат Євробачення. Надіюсь, що коли закінчиться пандемія, то ми зможемо глянути трішки більше. Мені було дуже цікаво знати, як раніше було це телебачення, яке ми зараз можемо побачити, і як воно розвивалося. Також подивитися на виставку прийшли студенти факультету журналістики Тернопільського педагогічного університету. Взагалі дізналася більше трохи про Суспільне, адже я не особливо так дивлюся його, а так я дізналася набагато більше, дізналася про різних журналістів, звукорежисерів, про самих редакторів, і було цікаво з ним поспілкуватися. Як журналісти ми також трошечки попробували взяти в них інтерв'ю, і я думаю, в нас вийшло. Таку виставку Тернопільська філія Суспільного організувала вперше, розповіла продюсерка телеканалу ЮА Тернопіль Зоряна Биндес. Насправді експонатів може бути десь на майбутнє набагато більше, тому що на складі це все є, ми нічого не викидаємо, нічого не знищуємо, і думаю, що прийде час, ми зробимо взагалі якусь таку кімнату музей і представимо там більше експонатів. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.